У Римі транспортний колапс. Через протести таксистів у центрі італійської столиці порушений рух громадського транспорту, а викликати авто – справжня проблема. До протесту столичних колег долучилися перевізники з інших міст Італії. Чим же вони невдоволені, дізнайтеся у нашому сюжеті. Шостий день протестів в Італії минув гаряче. Між поліцією та таксистами спалахнули сутички. Є кілька поранених та затриманих, точна кількість яких невідома. Протестувальники з пересердя намагалися відлупцювати полісменів та кидали в них піротехніку. Таксисти обурені намірами законодавців затвердити поправки до законів, які спростять умови перевезення. Себто Україні можуть зрівнятися умови оплати та податкування для таксистів, які утридорога купували ліцензію, та тих, які працюють без ліцензії, але через великі компанії та популярні нині служби на кшталт Убера. У палаццо Монтечіторіо якраз розглядали відповідну поправку, тому зібралися протестувальники навпроти нього. Вони хочуть забрати робочі місця, де ми працювали упродовж 35 років, і віддати їх транснаціональним корпораціям. Як я буду годувати свою дитину? Я платив податки 33 роки, а тепер змушений непокоїтися, чи матиму я взагалі пенсію. Питання відклали, як таке, що потребує додаткового розгляду. Тим часом водії згортати акції протесту не планують. До діалогу з владою готові. Свої вимоги формулюють чітко. Ми хочемо, щоб усі мали можливість працювати, і таксисти, і оператори авто на прокат. Але потрібно встановити правила. Хто працює за межами Рима, має там лишитися. Хіба що вони можуть привезти своїх клієнтів у місто, але після того повернутися назад. Звідси приїхали. От і все. А поки що у вічному місті тривають перебої з транспортом, через які у першу чергу потерпають туристи. Людмила Панасюк, новини, телеканал «Інтер».